Дійсно, як ми чули, ми вже підходимо до Різдва. І тема моєї проповіді – це такий неочікуваний подарунок. На Різдво ми завжди любимо отримувати і дарити подарунки. І місце, яке я вибрав для цього, записано 2 Самуїла, 7 розділ, 10, 14 вірші. Це завіт з Давидом, Бога з Давидом, який став для нас благословінням, який став для нас новим заповітом. І, може, в житті ви колись таку ситуацію відчували, коли вам дарували подарунок, а він для вас виявився непотрібним. Я думаю, це страшний сон кожного, хто дарує подарунки. В нашому житті також була така ситуація. На весілля нам з дружиною подарили багато подарунків, але був один подарунок. На той час ще користувалися такими пристроями, як DVD-проігравачі, ось такими дисками. Але ми домовилися з дружиною, що в нашому домі не буде телевізора, тому коли його розпакували, ми зрозуміли, що він нам взагалі не потрібний, іноді ми там музику якусь слухали через нього. І щось подібне хотів зробити Давид в своєму житті для Господа. І давайте зачитаємо цей текст, це 2 Самуїла, 7 розділ, 10-14 вірші. «І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочити від усіх ворогів його навколо, то цар сказав до пророка Натана: "Подивися, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою". І сказав Натан до царя: "Усе, що в серці твоїм, іди і роби, бо Господь з тобою". І сталося тієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: "Йди, скажеш до роба мого, до Давида, так сказав Господь: чи ти збудуєш мені дім для мого перебування? Бо я не пробував у домі від дня виведення мого ізраїльових синів з Єгипту аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Скрізь, де ходив я поміж ізраїльовими синами, чи промовив я хоч слово, з яким із ізраїльових племен, якому наказав я пасти народа мого Ізраїля, говорячи: чому не збудували ви мені кедрового дому? А тепер так скажеш моєму рабові Давидові: так сказав Господь Саваот: я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти з отарою, щоб ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем. І був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі. І встановив я місце для народу мого, для Ізраїля, і він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і вкривники не будуть більше гнобити його, як перед тим. А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх, і Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство, і він збудує дім для імення мого, а я зміцню престолу його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина». Такий великий відривок, але він каже про дуже такі три прості речі. І сьомий от розділ – це книги царів, це кульмінація життя Давида. Коли Господь заключає з ним заповіт і дає обіцянку, що його нащадки будуть царювати вічно. І мова йде про майбутнє народження Месії Ісуса Христа. І перше, що ми тут бачимо, це бажання Давида збудувати дім Господу. І перший вірш говорить про те, що Давид не воює, Господь дав йому спокій від усіх ворогів. Він живе в своєму палаці з кедрового дерева, на той час це дуже рідкісне і дороге дерево, а ковчег заповіту стоїть в наметі, в палаці, можна так сказати. І можна сказати, що, може, Давиду стало соромно, що і в нього виникає думка побудувати будинок для Господа. Це, знаєте, як буває, от я їжу в село своє, заїжджаєш, там такі роздовбані дороги, а приїжджаєш там 5 кілометрів в сусіднє село, там гарна така дорога, тротуари з бруківки. Думаю, чому так? А потім мені кажуть, ну тут просто депутат живе. Ну і він для своїх родичів, для батьків от вирішив зробити таку добру справу. І тут мова йде про Бога, навіть не про якогось близьку людину, який живе в наметі, а Давид живе в розкішному палаці.
Можливо, ця думка мотивувала Давида. Але, можливо, причина цього бажання Давида написана в повторенні закону. Це 12 розділ, 10-11 вірш. Написано так. А коли ви перейдете Йордан і осядете в краї, що Господь Бог ваш дає вам на спадщину, і Він заспокоїть вас від усіх ворогів ваших навколо, і ви сидітимете безпечно, то станеться на те місце, що його вибере Господь Бог ваш, щоб ім'я його перебувало там, туди принесете все, що я вам наказую, свої цілопалення і свої жертви, десятини свої та приношення рук своїх і всі добірні жертви обітниць своїх, що обіцяєте Господові. Давид бачить, що Ізраїль дійсно вже живе в обіцяній землі. На той час, в часи Давида, він був в тих межах, які Господь пообіцяв Мойсею, в тих кордонах. Він заспокоїв від усіх ворогів народ. І на той момент стало зрозумілим, що Господь обирає Єрусалим як місце, де буде Господь знаходитися. І залишилось тільки одне – побудувати храм. Можливо, ця думка мотивувала Давида. І якщо це так, то це говорить про те, що Давид добре знав Слово Боже. Він прислуховувався до пророків, і він хотів сповнити волю Божу. І в третьому вірші ми бачимо, що Давид ділиться цим бажанням з пророком Натаном. І той зразу дає йому відповідь, третій вірш. І сказав Натан до царя, усе, що в серце твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою. Натан так сходу зразу дає пораду Давиду, пораду і благословіння. Але ми знаємо зі Святого Письма, що сам по собі пророк не може знати, може знати тільки те, що відкриває йому Бог. І ми тут не бачимо, що він іде, звертається, молиться до Бога. Він поспішно дає пораду Давиду. Іди і роби. Очевидно, Натану сподобалась ця ідея, ця пропозиція. І це справді могло би прославити Бога і возвеличити його ім'я. І мотиви у Давида і у Натана дуже добрі. Але Слово Боже каже, що догодити Богу можна тільки так, як хоче того Він, а не як хочемо того ми. І далі Бог каже, що не треба робити те, чого я від вас не вимагаю. Дивіться, 5, 6 і 7 вірші. «Іди і скажеш до раба мого Давида, так сказав Господь, чи ти збудуєш мені дім на моє перебування? Бо я не перебував у домі від дня виведення мого ізраїльових синів з Єгипту аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Скрізь, де ходив я поміж ізраїльовими синами, чи промовив я хоч слово, з яким із ізраїльових племен, якому наказав я пасти народа мого Ізраїля, говорячи, чому не збудували ви мені кедрового дому?» Яке ми можемо застосування для себе зробити? Іноді, от маючи добрі наміри, гарні мотиви, ми робимо те, чого Господь від нас зовсім не бажає. Роздаємо поспіхом якісь поради, які здаються нам дуже доречними. Але вони можуть не відповідати Божій волі в конкретній ситуації. Тому треба дуже бути обережним, коли ми робимо якісь добрі справи. І це може також стосуватися і нашого служіння. Ми можемо самі собі обирати своє служіння і можемо реалізовувати так, як ми його бачимо, як того ми хочемо. Ми можемо таким чином думати, що ми догоджаємо Богу, але насправді Бог від нас цього не вимагає. І далі ми бачимо, що Бог зупиняє їх. Бог каже, я вас не просив це робити. А що ж насправді Бог очікує від Давида? І друге, що ми тут бачимо, це бажання Бога. Це ми трошки повернемося в п'ятий вірш. «Йди і скажеш до раба мого Давида, до Давида, так сказав Господь, чи ти збудуєш мені дім на моє пробування?» Іншими словами, не твоє завдання будувати мені дім. Чому ти вирішив, що ти повинен це робити? А тепер так, 8 і 9 вірші. «А тепер так скажеш моєму рабові Давидові, так сказав Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти з отарою, щоб ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем. Я був з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх сперед тебе, і зробив тебе велике, тобі велике ім'я,
як ім'я великих на землі. Завдання Давида як царя – це забезпечити Ізраїль миром, дати безпеку від ворогів. І тут він згадує, що він був пастухом, він пас отари овець, і перша задача пастуха – це забезпечити безпеку своїм вівцям. Потім вже можна думати за інше. І друге завдання – це зробити так, щоб ця безпека, вона продовжувалася в майбутньому. І це 10-й вірш. «І встановив я місце для народу мого, для Ізраїля, і він перебуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і вкривники не будуть більше гнобити його, як перед тим». Яким чином Давид, маючи обмежене життя, може не тільки зробити мир, да, для свого народу, але й далі продовжувати його. І ми знаємо з історії Ізраїля, що коли вони були вірні Божим заповідям, вони жили у мирі. Як тільки вони порушили Божий заповіт, починалася війна на їх землі. І тому безпека Божого народу залежало виключно від їх стосунків, від їх відносин з Богом. Не від численності армії, не від укріплених міст, які вони будували, не від мудрого військового керівництва, хоч у Давида це все було. Були мудрі воєначальники Йов, були укріплені міста, не від такого великого бюджету оборонного, не від цього залежала безпека ізраїльського народу, а від того, наскільки вони довіряли Богу і виконували те, що він їм говорить. І важлива функція всіх царів, в тому числі Давида, це було бути відповідальним за безпеку поклоніння Богу, за те, щоб священники могли безпечно представляти, звершувати своє служіння і представляти народ перед Богом, і щоб пророки могли, не ховаючись, доносити Божу істину народу. Це було головне завдання Давида – встановити мир і забезпечити його продовження. І Господь говорить про це. Тобто мета життя Давида інша – не будувати дім, а він повинен не будувати храм, а він повинен бути прикладом поклоніння Господу, виконання закону і зробити все необхідне, щоб цей духовний механізм він працював. Якщо ми робимо застосування для своєї країни, може, то ми бачимо, що коли в державі мир, коли є свобода виявлення, да, своєї віри, коли Слово Боже може свободно розповсюджуватися, то це благословіння. Це дійсно благословіння. І зараз у нас от повітряна тривога, да, і ми не знаємо, там, турбуємося за своїх рідних і близьких. І ми знаємо, що з початком війни багато церков припинило своє існування, особливо там на Сході. Багато служителів виїхало, і просто християн, і церкви стали зменшилися набагато. Тому мир – це дуже важливий компонент для того, щоб поклоніння Богу відбувалося. Таким чином ми побачили бажання Давида побудувати дім Господу, ми побачили бажання Бога, що у Давида інше завдання, інша мета. І третє, це 11-й вірш, ми бачимо тут головне – завіт Господа з Давидом. В 11-му вірші Господь каже: «Ти хотів зробити мені подарунок, побудувати мені дім, це я зроблю тобі подарунок, я побудую тобі дім». 11-й вірш. «А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх. І Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім». Господь так лагідно по-батьківськи з Давидом каже: «Тебе гарне бажання, в тебе гарна пропозиція, але в мене ще є краща пропозиція до тебе. Це я побудую тобі дім». Що мається на увазі під словом «дім»? Мається на увазі, що я дам тобі нащадків, дам дінастію, да, царів, які будуть сидіти на твоєму троні. І це буде навічно. Ну, це як, наприклад, династія князів Рюриковичі, да, київських князів, від яких там пішло далі вже князівство Київської Русі. І ми тут бачимо Божу благодать у всій своїй красі, у всій своїй величі. Згадайте слова Ісуса Христа: «Не ви мене полюбили, а я вас полюбив. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Не ви мені служите, а я вам служу».
1 Івана, 4 розділ, 10 вірш. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Давид зробив все необхідне для того, щоб побудувати храм. Зібрав золото, срібло, багато будівельних ресурсів. Певно, вже були якісь креслення. Але все це дав йому Господь. Все це благословіння Господа. І коли зацарював Соломон, його син, в нього було вже все готове для будівництва. Яке ми можемо для себе застосування зробити? Нам дуже легко зіскрикнути на те, от трошки отак от завжди думка приходить, що це я такий богобоязаний християнин, що це я такий успішний бізнесмен, що я такий розумний студент, це така моя віра зробила це, це мій піт і моя кров зробила моє життя таким успішним. Це моя важка праця. Це от даю такий плід у служінні, в роботі, там, в сім'ї. А Господь каже, не ти, а я це роблю. І на прикладі відносин Ізраїля з Богом можна побачити, що успіх – це благословіння від Бога. І далі йде мова за сина Давида Соломона, який насолоджувався і користувався тим миром, який Бог, який Давид, його батько, здобув для нього. Це 12, 13, 14, 15 вірші. «Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для імення мого, а я зміцню престолу його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою». Соломон побудував храм для Бога. І це була фізична будівля, де поклонялися Богу певний час. Потім вона була зруйнована. І мова йде дійсно про нащадків Давида, про тих царів, які потім царювали. Але тут уже йде натяк на те, що буде інший цар. Що буде народження Ісуса Христа, який збудує духовний храм, це церкву, це його тіло. І Соломон, як і інші нащадки Давида, вони не були праведними. Серед його нащадків були і люди, які були негідні, які порушували закон Божий. Але Господь зберігав свою вірність своєму заповіту з Давидом. І завдяки чому це відбувалося? І завдяки тому, що майбутній Месія з роду Давида, Ісус Христос, Він заплатить за гріхи всього людства. І таким чином це давало можливість зберігати цей заповіт через усі віки. І 14 вірш. «Я буду йому за батька, але він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів». Так, мова йде за нащадків Давида. Але в Новому заповіті це місце цитується в Євреях, це 1 розділ, 5 вірш. І де показано, що Ісус Христос – це Син Божий. Слово в слово – цей самий текст. Кому б коли з ангелів він промовив, «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову, «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». Христос ніколи не згрішив, але гнів Божий дійсно був вилитий на нього за наші гріхи. І 16 вірш останній. «І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки». Це просто про Ісуса Христа, який був нащадком Давида, який буде царювати вічно. І Бог пообіцяв Давиду три речі. Що ім'я його буде звеличено, що він дасть йому мир і дасть йому нащадків, які будуть царювати вічно. І це все сповнилося в Ісусі Христі. І через цей заповіт з Давидом ми маємо теж благословіння. Через нащадків Давида народився Христос. У Новому заповіті сказано, що Він є наш спокій, Він наше благословіння, Він наш духовний храм, це тіло. І мова йде про той новий Єрусалим, ту нову землю, коли ми будемо там у вічності з Ним. Римлянам 5 розділ, 10 вірш.
Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Друзі, ми на порозі Різдва Христового, і з приходом Ісуса Христа в цей світ кожна людина, яка увірувала, вона може отримати цей мир, цей спокій, це примирення з Богом. І може мати надію на вічне життя. Як от тут сказано в заповіті з Давидом, що він буде царювати вічно. Тому це таке нагадування для нас, яким чином ми здобули це прощення гріхів. Це нагадування на те, що Христос, Він є той, хто може дати нам мир, спокій, може дати нам майбутнє. Якщо ви не примирилися з Господом, я хочу закликати вас, подумайте про це. Зараз будуть такий певний час, коли буде дуже багато сповіщатися про народження Христа, про ту мету, яку Бог мав для кожної людини, щоб через жертву Христа ми мали спасіння. Тому давайте прославимо Його за це, помолимося.